Подружжя полонець Роман та Оксана сьогодні, 14 липня, стали першими, хто після забору крові в обласному центрі крові мали можливість скуштувати презентовану тут їжу. Беріть, любий ось цей, руками просто беріть. Порізати щось. Дуже добре, смачно. Да. Вкусне, дуже вкусне. Що нагадує вам? Дитинство, зараз скажу. Да, точно. Дійство, да. Ти з Інаків? Да. Да, дуже смачно. Це я придумав таку їжу. На період пандемії запустив свій бренд. Роблю своїми руками снеки. Колаборація меду, горіхів, насіння, різних фруктів. В такі батончики, які мають свій кірпіч, свій фундамент. Для вашого тіла і для вашої дитини. Ці продукти натуральні. Це горіхи різноманітні, різноманітні фрукти. І в основному сімечка йде, і кунжута йде, ягода годжі. Вони поєднуються в снеках на моїй кухні і видаються як перекус. Чому як перекус? Тому що це горіхово-фруктова база. Ці речі, якщо ми з'їдаємо від 50 до 100 грам, ми розуміємо, що наш організм, біоскелет, оболочка, отримала певну кількість правильних жирів насичених, правильних вуглеводів і може забезпечити роботою як мозок, да, працювати, так і фізично. Житомирянка Вікторія Веселовська в центрі крові є постійним донором. Жінка за фахом – вчителька фізкультури і, працюючи з дітьми, представлену тут їжу від Олега Ковальчука, вважає перш за все корисною для дітей. Я вам скажу, під час роботи ми всі наблюдаємо, бачимо, що культура харчування на низькому рівні. Діти не притримуються частоти харчування, так як рекомендують врачі, лікарі, дробне харчування через 2-3 години. Якщо не буде харчування, таке, яке підтримує мозкову діяльність, навчальний процес буде порушуватись. І дитина буде фізіологічно думати, що мені перекусити, а не наука в голові. Якщо діти і вирішують щось перекусити, то швидше куди біжать? В магазин і покупають чіпси, сухарики, солодкі напої, а вони не є корисними. А такий перекус, він дійсно насичає, він дійсно підтримує мозкову діяльність і не порушує навчальний процес. Я даю це людям, населенням, звичайним, тому що кажу, це не для прилавку магазин, щоб пилюку припадав. Це треба їсти вчора, сьогодні і завтра. Те, що знаходиться тут, воно в нас вперше. Сьогодні презентація цього нового. Ми довго міркували про те, як правильно збалансувати ті витрати, які донор дає під час здавання крові або її компонентів. Для того, щоб поміняти підхід, для того, щоб донорство було добровільним і була мотивація у людей. І, звісно, користь для здоров'я донора, для відновлення його здоров'я. Використовувати маємо, безумовно, на безоплатній основі. Ми будемо не просто коштувати, ми будемо давати донору для того, щоб він новився. Антоніна Тогас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.